Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 жовтня. Сьогодні у випуску. У Сумах затвердять графіки відключень світла і дадуть тепло лікарням та інтернатам. У Всесвітній день архітектури на Сумщині стартував триденний громадський форум «Людина і місто». Для 37 переселенців зі Сходу Сумський аграрний університет став другою домівкою. Світлу – ні, теплу – так. Сумська міська комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала меру затвердити графіки відключень світла і увімкнути опалення у деяких закладах соціальної сфери. Відключення електроенергії може бути двох видів – аварійне, коли з Укренерго будь-якої миті може надійти вимога обмежити споживання, а також віяльне – за графіком, затвердженим у місті. Предложено нам сделать трех видов график. Один график, в котором 2 часа отключена электроэнергия, 2 часа есть электроэнергия и так далее. Время с 6 утра до 22. Второй вид графика – это 2 часа отключены, 4 часа есть и так далее. И следующий, третий – это 2 часа отключено, 6 часов есть электроэнергия и так далее. Идет в течение с 6 часов утра до 22 вечора. Після тривалого обговорення учасники комісії все ж зійшлися на тому, що краще мати конкретні графіки, аніж несподіване відключення світла. Члени комісії по чрезвичайним ситуаціям обсудили дані всі моменти, які можуть бути при введенні віяльних графіків. І ми обязаны меру все-таки рекомендувати утвердити ці графіки для того, щоб обленерго могли їх уточнити і отработать механизм введения в случае такой вот страшной ситуации веяльного графика на территории города Сум. Також комісія з надзвичайних ситуацій розглянула питання щодо подачі тепла у садочки, школи, лікарні та інші об'єкти соціальної сфери. Щоправда, керівники профільних управлінь переконують, заклади ще зможуть почекати з опаленням, але не всі. Стаціонари пологових будинків – раз, будинок дитини – два, інтернат для дорослих – три, для похилого віку і наша дитяча лікарня, я так зрозумів, стаціонар. За погодженням, звичайно, керівників, які надають своє підтвердження, прохання і фінансування, і так далі, гарантію того, що є. Питання щодо увімкнення опалення в інших закладах соціальної сфери буде розглянуте пізніше. Гідрометцентр прогнозує теплу погоду із 10 жовтня. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. У Всесвітній день архітектури на Сумщині стартував триденний громадський форум «Людина і місто». Посадовці і фахівці почали обговорення проблем містобудівної політики та діалогу між владою, громадськістю та архітекторами. Більшість у залі – молоді люди, яким і жити, і творити обличчя міст та сіл нашого краю. На сцені – влада та фахівці. Кожен розуміє значення архітектури в міру своєї освіченості та власного бачення процесу створення оточуючого середовища. От їду, смотрю, приліпили дом, класно, смотриться, вписався, і мені приємно. Ну, за те, що от так вліпили, іскусно, красиво і грамотно. Їду далі, наприклад, дивлюся, вліпили офіс. В старому місті офіс зі стекла. Взагалі непонятно. Я думаю, що взагалі ніхто не розуміє. Головний архітектор області Олег Павленко нагадав у своєму виступі головні принципи формування генерального плану міста. Розробка і будь-яка планувальна діяльність, вона повинна здійснюватися в інтересах територіальної громади. Місто повинно бути комфортне для своїх громадян. Концепція розвитку населеного пункту повинна бути узгоджена з думкою громади. Саме їй і Конституцією, і іншими законодавчими актами про самоврядування надано таке право. І архітектори, як професіонали, мають забезпечити якраз професійну обробку цих намірів. Міський голова Олександр Лисенко привітав архітекторів зі святом та навів приклади громадського обговорення новобудов Сум. Мені дуже приємно, що всі наші сьогодні питання будівництва виносяться на громадське обговорення. Я бачив, як обговорилося будівництво епіцентра, будівництво спортивного комплексу на території земельної ділянки мануфактури.
як йшло обговорення, ми називаємо експланади. Це земельна ділянка забудови між Лушпидів, Дем'яна Короченка і Харківської. У колишнього головного архітектора області Віктора Шахова свої враження від громадських обговорень. Сьогоднішній мер, вітаючи нас, протягує питання експланади так званої, протискує, яку ми з вами не погодили на містобудівній раді. Грош ціна нашій раді, тому що її ніхто не хоче слухати. Не оминув архітектор і питання зведення будівельного гіпермаркету. В зоні охороняємого ландшафтного об'єкта «Ріка Псьол» можна построїти перевалочну базу. Що ви получите в результаті нарушення цього? Ви получите пробки на вулиці Троїцькій і на вулиці Харківській, тому що тяжеловесний транспорт пойде в цьому напрямку. От що стоїть маленька ошибка або злочинне рішення по втручанню в основні положення генерального плану. Архітектор звернувся до присутньої молоді, щоб не повторювали помилки влади і берегли архітектурні перлини пращурів. Посадовці ж впевнені, важливо чути одне одного, тому запрошують громадськість до діалогу. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Ви ж друга домівка, колектив, родина. Для 37 студентів СНАО, переселенців з Донецької області, це не просто слова. Сьогодні молоді люди, крім освіти, отримують від керівництва закладу та студентського самоврядування не лише необхідну їм матеріальну підтримку, а й людське тепло. Доброго дня. Здравствуйте. Чи можна до вас у гості зайти? Так, звісно, заходьте. 19-річний Кравченко Тимофій зараз студент третього курсу Сумського національного аграрного університету. Після Донецького аграрного технікуму вже вступив до профільного вишу в Луганську, та доля розпорядилася інакше. Родина в Дніпропетровську, а він продовжує навчання в Сумах. Щоправда, говорить, зовсім не шкодує. Обласний центр, зокрема університет, приємно здивували. Коли приїхав, побачив, що це великий мегаполіс, во-первых. Да, що мене удивило, то, що він дійсно красивий і то, що він має велику історію. Вот это очень интересно было. Вот, тоже уходили по городу, видели культуру, видели много церквей, то, что очень понравилось. Хлопець із задоволенням демонструє свою кімнату в гуртожитку. Говорить, всім задоволений, та й чоловікам багато не треба. Ректор дивиться постійно за тим, щоб ось люди з Донецька були усім забезпечені. Меблі, як бачите, нова. Ось, білизна, звісно, вночі тепло, пластикові вікна. Це кухня, так. Вода тепла, гаряча, ось, умови дуже пристойні. У дівочому царстві все по-іншому. Гліра Соколенко – без 5 хвилин магістр агрономії. Серйозно готується до пари, дякує, що має можливість завершити навчання. А зважаючи на те, що навіть не уявляє, коли зможе повернутися у рідний Луганськ, ще й за матеріальну підтримку. Я уїжджала, я не думала, що я настільки уїду, що в мене не буде взагалі ніякої можливості повернутися додому. Я уїжджала просто, це був кінець іюня, я уїжджала тільки з теплими речами, взагалі нічого з собою не брали. І університет дуже допомагає, тому що вони нам виділяють фінанси на теплу одежду, виділяють нам продукти, тобто талони на питання в столовій. Ну, на самом деле, це дуже... Очень ценится, потому что ну, без этой помощи вообще было бы трудно. Пока я здесь дома. Именно так. Тих, для кого СНАО став рідною домівкою через військові дії на сході України, зараз 37. Щодня їх кількість змінюється. До вишу прибувають переселенці з зони АТО. Керівництво закладу вирішило не лишатися осторонь проблем молоді з Донеччини. Відкритою душею прийняли цих молодих людей, особливо коли почули від них особисто. Я проводив персональну зустріч і зрозуміло, що вони говорили спочатку загальні речі, а потім в кінці все-таки відкрилися, що немає абсолютно ніяких теплих речей, немає, по суті, коштів для життєзабезпечення. Тоді ми ректоратом прийняли рішення взяти, будемо так говорити, на повний соціальний супровід цих молодих людей. Ми забезпечили їх не тільки харчуванням і харчами для приготування, а повністю всю одежу, яка тільки може бути в обертів, і включаючи взуття,
і теплий одяг для зими. Безумовно, вони стурбовані своєю долею, але з іншого боку, університет і вся студентська громада сьогодні, ну, з таким позитивом, надзвичайним позитивом відноситься і формує навколо цього також певний позитив, що цим людям треба допомагати. І я сподіваюся, на, як і ви, як і всі, на мирне розв'язання цього конфлікту і повернення цих молодих людей до себе. Безкоштовне проживання, харчування, забезпечення навчально-методичними матеріалами – це лише частка того, що Сумський національний аграрний робить для своїх студентів-біженців. Звертають увагу на найменші потреби, будь-то продукти харчування, канцелярія чи одяг. Та, зізнається молодь, набагато важливіше відчувати, що ти не один, і людей з добрим серцем в світі чимало. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Під час ліквідації пожежі на вулиці Кондратєва у Сумах вогнеборці врятували людину. Жителі багатоповерхівки, відчувши їдкий запах диму, звернулися за допомогою до служби порятунку. Вогнеборці, які прибули на місце події, встановили, що горіння відбувається на балконі 9-го поверху. Включившись в апарати для захисту органів дихання, рятувальники потрапили в задимлене помешкання. В одній із кімнат вони знайшли мешканця квартири. Постраждалого вивели на свіже повітря та передали працівникам швидкої. За лічені хвилини вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу. Причина загоряння та збитки встановлюються. Учасники АТО впродовж 5 днів навчали керівний склад міліцейських відділків Сумщини навичкам ведення бойових дій. Головна мета – передати безцінний досвід людям, які мають самі вчити підлеглих. В сучасних умовах кожен правоохоронець має вміло стріляти з будь-якої зброї. Головний міліціонер області власноруч показує підлеглим прийоми рукопашного бою. Ми навчаємо особовий склад тим діям, які він повинен вміти при виконанні службових обов'язків. Наш особовий склад сьогодні стріляє із автоматів, гранатометів, кулеметів, пістолетів. Ми навчаємо прийоми рукопашного бою, ми навчаємо особовий склад тактики дій при затриманні, ми навчаємо, як особовий склад повинен надавати медичну допомогу. Моделювали і ситуації на блокпостах. Це огляд автомобілів, серед яких можуть ховатись озброєні сепаратисти. Попробували стрілкове оружие, такого, которого нету ще опыта стріляти. Вот. І є, що вже тепер показати личному составу на містах, обучити їх. Я вважаю, дуже полезно і дуже необхідно. Багато часу приділили вогневій підготовці, особливо з тих видів зброї, з якою міліціонери ще не мають досвіду поводження. Заліки з рукопашного бою також будемо, буде у нас там метання гранати і стрільба з гранатомета. Це все зброя дуже серйозна, тому дуже до вас всіх звертаюсь з проханням. Заходи безпеки перш за все. Кожен чоловік повинен зі зброєю в руках захищати свою батьківщину. А для цього потрібні хоч якісь навики. Оці заходи, вони для особового складу важливі настільки, що в будь-якій ситуації ми зможемо зупинити ворога, дати йому достойну відсіч. Медики, що вже побували на Донбасі, показують, як надавати першу допомогу пораненим і в той же час самим не потрапити під вогонь снайпера. Міліціонеру в АТО треба багато чого знати і вміти. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області, АТВ. Народний святий. Його вважають заступником дітей, мандрівників та несправедливо засуджених. До Сум прибув ковчег із часткою мощів святителя Миколая Чудотворця. Святиня знаходитиметься у Троїцькому соборі до 20 жовтня. Дзвоном і молитвою зустрічають Суми велику християнську святиню. Ковчег із часткою мощів урочисто заносять до оновленого Троїцького собору. З нагоди прибуття – святкова вечірня служба. Разом із мощами в ковчезі перебуває писаний образ святителя Миколая Чудотворця, а також сосуд із святим миром, що витікає з його мощів в місці їх постійного перебування – італійському містечку Барі. Святитель Миколай Чудотворець – це величайший святой, якого почитає весь християнський мир і не тільки християнський, на протяжении многих віків. Нет, мабуть, такого чоловіка, який обращався б к нему за допомогою і залишався б неутішеним. Изображение
святителя Николая мы можем видеть в каждом православном храме, в каждом христианском доме. Святителя Николая почитают как своего небесного заступника и покровителя. Ще за життя він прославився численними дивами. Народна любов до Миколая Чудотворця згодом знайшла відображення у храмах, зведених на його честь. Такий дім молитви був і у Сумах. Але вціліти йому не судилося. За часів радянського атеїстичного режиму храм було зруйновано. Сьогодні іменних храмів два – один у Ганнівці, інший на території 116-ї колонії, зведений силами засуджених. Миколай Чудотворець народився у родині заможних батьків наприкінці 3-го сторіччя. За життя його нарекли святим, за праведне існування, сповнене милосердя та допомоги нужденним. Це не мощі святі Миколая. Сам святитель Миколай посетив наш храм і не оставив нас своєю благодаттю, милостю. Миколай угодник своєю життю показав нам примір вот этого доброти, помощи, тому що він послідував заповідям Євангелія, заповідям Христа. Я сама родом із села Бездрик. Я не сумчанка, но поспішила приїхати в этот прекрасний собор Свято-Троїцький, щоб приклонитися к святим мощам святого угодника Божьего Николая, который является нашим очень быстрым, скорым заступником и помощником во всех житейских делах. Прийдите, пожалуйста, приложитесь к святым мощам, попросите о мире, потому что нам сейчас он очень сильно нужен. Місце постійного перебування святині – Одеський Ілінський монастир. За благословенням владики Євлогія, у нашому місті християнська реліквія затримається до 20 жовтня. Анна Світлична, Артем Лубенець, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.